Директора Одеського художнього музею знову звільнили. Цього разу рішення суду не можна оскаржити, а отже Олександру Ройтбурду найімовірніше доведеться залишити свою посаду. Апеляційний суд констатував, що художник був призначений директором законно, але припустився низки порушень. Він проводив у музеї концерти, не пустив депутатів з перевіркою та проводив ремонт без узгодження робіт з мерією. У постанові колегії суддів зазначається, що рішення не підлягає оскарженню у касаційному порядку, лише якщо Ройтбурду вдасться довести у Верховному суді суспільну значимість цієї справи. Вже екс-директор худмузею підтвердив звільнення на своїй сторінці у Фейсбуці, проте написав, що боротьба триває. При цьому одеський губернатор заявив, що попри рішення суду не збирається розривати контракти з Ройтбурдом. Нагадаємо, рішення про звільнення Ройтбурда ухвалили в облраді у вересні минулого року. Тоді це викликало обурення громадськості, а губернатор, керуючись вимогами закону про культуру, відмовився видати розпорядження про звільнення. Підтримали Ройтбурда і у Мінкульті. У лютому Феміда визнала незаконними і скасувала рішення Одеської облради.